Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 17 листопада. Сьогодні у випуску. Час духовного єднання. У Сумах відбувся другий молитовний сніданок. Тікати від смерті. Патрульні застосували шокову терапію для пішоходів-порушників. Нагорода знайшла героя. Нашій колезі Тетяні Полозовій присвоєно почесне звання «Заслужений журналіст України». Час духовного єднання і порозуміння. Очільників міста та області, місцевих і народних обранців, представників різних релігійних конфесій зібрав у Сумах другий молитовний сніданок. Традиція, що існує у понад 100 країнах світу, в Україні лише набирає обертів. Хто зі столичних гостей відвідав сумський захід та що просили у Всевишнього посадовці – дивіться далі. І якщо ми дійсно будемо мати Бога моїм, тогда благословения, они наполнят Сумщину, наполнят Украину. Амінь. Разом снідали, спілкувалися і молилися. Таку незвичну картину можна було побачити зранку у театрі імені Щепкіна. Важлива і натхненна подія, так називають захід почесні гості. До слова, вперше молитовний сніданок організував президент США Дуайт Ейзенхауер в 1953 році. Відтоді ідея духовного єднання і порозуміння почала масово поширюватися світом. І сьогодні такі зустрічі є звичною практикою для більшості демократичних країн світу. Парламенти скандинавських країн, парламент Австрії, Румунії, Молдови, це Кнесет Ізраїлю – це все ті країни, в яких подібні молитовні сніданки відбуваються щорічно. І це чудово, що регіони України підхопили цю ініціативу. Лідером тут є саме Сумська область. І ми раді від того, що Сумщина показує приклад і для інших областей саме в цьому. Нехай Бог благословить Сумську область. Благословення Божого присутні просять для держави та її влади. Говорять, єдність духовна і політична особливо важлива нині, коли країна переживає складні випробування. 1351 день відтоді, як почалася війна на Сході, вони моляться за долю України та її героїчного війська. Наша перша молитва. Ми просимо, щоб війна якомога швидше закінчилась. Наша друга молитва. Ми просимо, щоб Бог підтримував матерів, батьків, дітей, дружин, які втратили своїх ближніх, щоб вони не втрачали надії. Ми просимо за наших військових, щоб Бог їх зігрівав. Ми, як християни, мусимо займати свою важливу нішу, таку, яка є фундаментальна, це молитва. Навколо спільних цінностей, незалежно від конфесій, політичних поглядів і переконань, молитовний сніданок об'єднує разом тих, хто прагне для Сумщини і України добробуту та процвітання. Я впевнений в тому, що Сумщина має велику перспективу, але без того, щоб відродитися духовно всередині, будь-які зміни, навіть економічні, вони не будуть ефективними. Лікарі, вчителі, чиновники, підприємці, депутати. Але ми всі робимо одну справу і маємо всі об'єднатися навколо наших спільних цінностей. А наша спільна цінність – це любов до Бога, любов до України. З такими зустрічами ми будемо пропагувати сьогодні віру в Бога. Ми будемо наголошувати на тому, що треба з вірою в серці і з Богом в душі все вдасться нам зробити для того, щоб наша країна була заможною. Заможною і єдиною Україна як ніколи потребує духовного єднання, адже країна вражена вірусом війни. І це приносить неабиякі страждання для кожної української родини, говорить нардеп і координатор національного молитовного сніданку Оксана Білозір. Дуже важливо сьогодні відчути нам, що ми сильні. А ми дійсно сильні, ми дійсно непереможні. Ви собі не можете уявити, що за 3 роки вдалося об'єднати навколо України весь політикум світу, бо це велика християнська європейська країна, яка захищає, кров'ю своєю розписується за цінності. І ці цінності можна знайти і зрозуміти саме на таких заходах. Українські парламентарі кілька років поспіль влаштовують національні молитовні сніданки. На Сумщині так масштабно це відбувається вдруге, і щомісяця подібні зустрічі проходять під патронатом голови Сумської облдержадміністрації Миколи Клочка. Лідерам та управлінцям певні учасники – це потрібно в першу чергу для мудрого керівництва та ефективної праці, аби разом будувати спільне світле майбутнє. Анна Світлична, Сергій Митенко, АТВ. –
1,5 мільйони гривень на розвиток центральної районної лікарні, понад 400 тисяч гривень на будинок для багатодітної родини, програма підтримки спорту і розвитку підприємництва. Це рішення, які ухвалили на сесії Сумської районної ради. Що планують керівництво і депутати Сумського району для розвитку своєї території – дивіться далі. На початку сесійного дня голова Сумської районної ради озвучує кадрові призначення. Розпорядженням голови ради з 1 листопада 2017 року на посаді радника голови ради буде працювати Дениченко Віталій Олександрович. Досвідчений юрист, людина, яка віддала більшу частину свого життя службі правоохоронних органів, має величезний досвід. Ще одна заява в Сумській районній раді поменшало радикалів. Сьогодні перед сесією надійшла заява від депутата Феденченка. Прошу вас виключити мене з фракції Радикальної партії Олега Ляшка за власним бажанням. Далі урочиста частина з нагоди професійного свята – вітання від голови райради аграріям. Серед кращих сільгоспвиробників району – Михайло Прядка, керівник ТОВ «Райс Північ», і директор агрофірми «Северинівська» Іван Хозов. Загалом цьогорічний трудовий і фінансовий внесок агровиробників Сумського району – понад 200 тисяч тонн зернових і більш як половина бюджету району. За 10 місяців поточного року від аграрного сектору надійшло ПДФО 86 мільйонів гривень, що складає 55,5% надходження ПДФО від усіх галузей. Своїх не залишаємо. У змінах до бюджету районні депутати проголосували за фінансовий ресурс для тих сіл, які через наближеність до обласного центру не ввійшли до жодної із уже створених у Сумському районі об'єднаних територіальних громад. В проєкті рішення передбачено спрямування коштів від перевиконання доходної частини районного бюджету на загальну суму 7,5 мільйонів гривень. При цьому кошти перерозподіляються на головних розпорядників коштів районного бюджету і спрямовуються на сільські селищні ради. При цьому ми в проєкті рішення передбачили повністю забезпечення обов'язкових захищених виплат до кінця року по всім сільським радам. Очільник районної ради пояснює, ідея проєкту великих сум із приєднанням до обласного центру прилеглих сіл залишається для керівництва Сумського району ключовою. А доки це питання не вирішене із керівництвом міста, подбали, аби люди у цих селах не опинились сам на сам із проблемою дефіциту коштів. Верховна Рада проголосувала той законопроєкт, про який ми говорили раніше, який надав містам обласного значення статус вже спроможних об'єднаних територіальних громад. Тобто це дає можливість прирівняти їх до вже створеної об'єднаної громади, відповідно дає можливість приєднувати. Це якраз те, чого найбільше боявся депутатський корпус Сумської міської ради, міський голова, те, що прийдеться йти на перевибори. Тепер на перевибори йти не потрібно, тепер можливо провести довибори до міської ради і приєднати ці населені пункти до себе. Велика Чернеччина, Стецьківка і інші населені пункти, які не мають власного ресурсу. Сьогодні місто Суми, на жаль, не готове ще приймати ці населені пункти і об'єднуватися з ними. І сьогодні на сесії, дякуючи депутатів, було прийнято рішення закрити повністю всі питання по захищеним статтям, по заробітній платі, по харчуванню, по всім тим питанням, які ці населені пункти не могли профінансувати самостійно. Ми повністю забезпечимо їх до кінця року. В районній раді і далі зміцнюють матеріальну базу своєї центральної районної лікарні. Певні, їх медичний заклад залишиться базовим або стане центром госпітального округу. Тому вже сьогодні планують створення власного центру телемедицини. Сьогодні було виділено більше 1,5 мільйона гривень на придбання різноманітного обладнання для Сумської районної клінічної лікарні. Також після сесії ми збиралися з депутатами і обговорювали питання спрямування їх депутатських коштів на придбання кардіографів. Моя була ініціатива, ідея – телемедицина. Коли в найвіддаленіших навіть населених пунктах, в амбулаторіях, ФАПах встановлюється обладнання, люди звертаються, з них беруть ці показники і передають через інтернет до лікарні районної, де вже профільні спеціалісти, досвідчені кардіохірурги, кардіологи можуть подивитися ці аналізи і швидко або призначити лікування, або прийняти рішення щодо госпіталізації, перевезення в районну лікарню цього пацієнта. Новий рік у новому будинку. На цій сесії районні депутати вирішили ще одне із найважливіших соціальних питань. Це виділення коштів на придбання житла родини сидельники багатодітні, яка народила трійню. Хто тільки не піарився на цих питаннях із депутатів, але ніхто не вирішував. Сьогодні ми поставили крапку в цьому питанні, кошти виділені. Суму 460 тисяч виділили на ці речі. Це будинок вони обрали особисто, ми з батьком їздили, знаходиться в селі Велика Чернеччина. Він йому сподобався, він показав, що хочемо це. Ми повністю надали право вибору родині.
Депутати дружно проголосували за підтримку місцевих підприємців. У районному бюджеті зарезервували кошти на виплати компенсації по відсотках на банківські кредити від державних банків за програмою підтримки малого і середнього бізнесу. На 2017 рік та 2018 рік по 400 тисяч гривень. Підприємці Сумського району можуть отримати дану допомогу через комунальний заклад обласний фонд підтримки малого підприємництва на умові фінансування 50% з районного бюджету та 25% з обласного бюджету. Це кошти на компенсацію відсотків за кредитами. Тобто це йде мова про суму майже там в 2 мільйони, а якщо область допоможе, то і в 4 мільйони гривень кредитування і відповідне компенсування відсотків по цим програмам. За рахунок резервного фонду районного бюджету депутати виділили кошти на одноразову матеріальну допомогу за заявами жителів району. Крім того, ухвалили солідну суму на придбання спортивної форми, інвентарю, пересувних трибун для глядачів. А ще відзначили почесними грамотами кращих спортсменів, тренерів і викладачів. Відзнаки за підтримку спорту в районі вручили і керівництву Сумської районної адміністрації і ради. Тетяна Полозова, Валерій Коваленко, АТВ. Важливий крок районної влади, що може сприяти збільшенню народжуваності. Так оцінила депутат Сумської обласної ради рішення сесії придбати за кошти районного бюджету новий будинок для багатодітної родини. Районна рада все-таки прийняла рішення і купила будинок для трійні, яка народилася в селі Велика Чернеччина. Ви знаєте, на сьогодні я дуже вдячна раді за те, що ми прийшли, порозуміли друг друга і придбали будинок. Тепер трійня буде вже, думаю, що відмічати Новий рік у новому будинку. Кошти виділені з районного бюджету. Я дуже вдячна і дякую. Опозиційний блок не підтримуватиме урядовий проєкт державного бюджету на 2018 рік, який передбачає суттєве збільшення витрат на силові органи і зменшення фінансування пенсійного фонду. Ми надали свій варіант бюджету, який враховує позицію, що потрібно підтримати людей, а не будувати поліцейську державу з бідним населенням, так як пропонує сьогодні уряд. Ми бачимо, що в рази збільшується фінансування силових структур, зменшується з урахуванням реального рівня інфляції виплати на соціальні потреби людей, зменшуються всі виплати, навіть зменшується фінансування пенсійного фонду з бюджету на 15 мільярдів гривень. Це означає, що пенсіонерам просто менше будуть виплачувати пенсії. І головне, цей бюджет побудований на запозичення. 112 мільярдів запозичень, хто буде за це розраховуватися? Тому ми вважаємо, що цей бюджет – це бюджет чиновників, а не людей. Ми за нього голосувати не будемо. Ми надали свій варіант бюджету, якому пропонуємо зменшити фінансування силових структур, зменшити комунальні тарифи в два рази, що надасть можливість вивільнити гроші, і закласти додаткові доходи в бюджет за рахунок реального рівня інфляції, так як це сталося цього року. Представник Японії відвідав Суми заради сакуру. Другий секретар посольства Ясухіро Ікута зустрівся із посадовцями та оглянув нещодавно висаджену алею сакур в дитячому парку. Представник посольства Японії в Україні в Сумах вперше, проте одразу охоче ділиться враженнями. Я дуже радий, що сьогодні можу тут, місто Суми, це перший раз я прийшов тут, але здається дуже гарне і затишне місто. Сумські посадовці розповіли про вдалі інвестиційні проекти, реалізовані в місті, та висловили сподівання співпрацювати з Японією в галузі економіки, культури та спорту. Ми розуміємо, що коли ми покажемо, що ми є, покажемо, чим ми займаємося, покажемо свій менталітет, покажемо свої напрацювання, доробки, я думаю, що це зацікавить і також і японську сторону, і, можливо, навіть із метою вкладення сюди капіталу для того, аби отримувати, звичайно, той зиск, який би мав бути від його вкладення. Зі свого боку, гість поцікавився, в яких країнах проходять навчання сумські студенти та скільки іноземних студентів навчаються в Сумах. Співпраця Японії з Україною триває вже 25 років. За цей період Східна країна надала нашій державі допомоги на 3 мільярди доларів. Це і проект модернізації станції аерації в столиці, автомобілі для української патрульної поліції. Останній проект – сакури. У 30 містах України висаджено понад
1500 японських вишень. Суми теж долучилися до зеленого проекту, щоправда, своїм коштом. І ми сподіваємося, що Осака є символом дружби між Японією та Україною і наше посольство та місто Сумі. І подякував вашу за увагу до нашої діяльності і ініціативу посадити дерев. Після офіційної зустрічі Ясухіро Якута оглянув алею сакуру парку Каска, висаджену на честь року Японії в Україні. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. Інноваційний навчально-практичний центр. Сучасне обладнання для підготовки кравців з'явилось у Сумському центрі професійно-технічної освіти з дизайну та сфери послуг. Чотири новітні навчальні аудиторії, обладнані за державний кошт, бачила наша знімальна група. У нас машина, яка відтворює пряму строчку, потім у нас обметувальна машина, яка допомагає саме якісно для того, щоб обметати зрізи. Тобто, коли пошивається виріб, зрізи обметуються. І раніше в нас був двохнитковий обметувальний стібок, зараз у нас трьох, чотирьох і п'ятиниткові обметувальні зрізи по закінченню пошиття. Потім у нас вишивальна машина. Саме за допомогою даної машини ми маємо можливість оздоблювати вироби. Швейна майстерня, оснащена сучасною технікою, одна з чотирьох нових навчальних залів у міському центрі ПТО з дизайну та сфери послуг. Поряд – лабораторія моделювання одягу, де учні закладу зможуть освоювати сучасні методи роботи. Ця програма була розроблена у Польщі і зараз використовується у нашому центрі, впроваджується. За допомогою цієї програми учні краще будуть розуміти нові технології побудови лекал, також моделювання лекал за допомогою комп'ютера, градацію лекал також будуть вміти виконувати і роздруковувати деталі для того, щоб потім розкроювати їх з них вироби. Техніку для навчально-практичного центру придбали коштом держави. На це з бюджету пішло 330 тисяч гривень. Ремонт у приміщеннях зробили коштом закладу. Навчальний центр – це дві майстерні, один клас теоретичної підготовки і одна лабораторія. І ми плануємо не тільки навчати наших дітей, але і розвивати курсову підготовку для тих, хто хоче навчитися шити, кроїти і так далі, створювати красу для себе і своїх близьких. І тому в планах у нас і підготовка таких людей, і підвищення кваліфікації майстрів всієї області, і просто ми будемо навчати всіх бажаючих. Те, що сьогодні держава вкладає кошти в створення таких центрів на базі навчальних закладів професійної освіти, це велика для нас підтримка у тому плані, що ми сприяємо в цьому щодо підвищення престижності робітничих професій в суспільстві, щодо підвищення привабливості професійної освіти серед учнівської молоді. Новітня техніка дозволить випускникам отримувати якісні знання та практичні навички, говорять педагоги. Втім, основне завдання навчального закладу – підготувати конкурентно спроможних фахівців. Роботодавці повинні отримати того випускника, який їм потрібен на їхньому виробництві. І для цього треба коригувати навчальні програми. От ми про це поговорили сьогодні. Ми поговорили про те, що ми будемо піднімати престижність професії, престижність регіону, щоб наші випускники не виїжджали нікуди. І ми про це сьогодні підписуємо угоду між роботодавцями і директорами навчальних закладів. На регіональній нараді «Швачка-Кравець» досягли домовленості. Роботодавці складуть перелік порад щодо підготовки фахівців, який педагоги врахують у навчальних програмах. А учні ПТО матимуть змогу практикуватися безпосередньо на профільних підприємствах. Тетяна Мастіпан, Сергій Метенко, АТВ. Ріелтори Сум зібралися на конференцію, аби обговорити проблеми та перспективи своєї діяльності. Серед головних питань – підвищення якості послуг, довіра клієнтів та законодавче регулювання операторів ринку нерухомості. На ринку нерухомості Сум близько 60 операторів. Більшість з них взяли участь у конференції, яка, за словами організаторів, покликана вивести співтовариство ріелторів на новий рівень. Зараз дуже гостро стоїть питання якості обслуговування наших клієнтів.
вопрос стоит о принятии закона о риэлторской деятельности, стоит вопрос о репутации вообще нашей профессии, выработке стандартов нашей работы. Для этого мы решили собрать актив риэлторов, те, которые к чему-то стремятся, развиваются, и поговорить об этих насущных проблемах, для того, чтобы дать какой-то толчок развитию и улучшению качества обслуживания наших людей. Фахівці із Києва, Дніпра та Вінниці діляться із сумськими колегами досвідом. Зазначають, на ринок нерухомості у таких містах, як Суми, чекає пожвавлення, до якого потрібно бути готовими. Ринок нерухомості, як би попри все, розвивається. Як би там не було, коли запрацюють ці програми, які у нас анонсовані урядом, в тому числі і по Сумському регіону, це призведе до того, що ринок почне розвиватися, може розвиватися навіть стрімко, бо ринки великих міст вже себе майже вичерпали. Тут перспектива. Що стосується проблем, то, на думку фахівців, професія ріелтора поки що є однією з найменш регульованих в Україні. Також відсутні загальні стандарти та правила, що призводить до непорозумінь. Вихід – законодавче регулювання. Ми обговорюємо в своєму професійному співтоваристві, чи необхідно регулювання, яке воно має бути. І ми бачимо, що, в принципі, так. Так, ми віддаємо собі звіт, що це регулювання потрібно. Проте воно має бути не державне регулювання, не потрібен нам якийсь цербер там від держави, який буде контролювати, регулювати так жорстко цей ринок. Це має бути ринкове регулювання або саморегулювання, як це є світова практика показує. Тому ми над цим працюємо. Окрім законодавчого регулювання, перед спільнотою ріелторів стоїть питання взаємовідносин. Ріелтори вже останніх кілька років переходять більше на систему партнерства. Я не хочу там взялися там СПП, клуби, якісь організації, але все частіше йде до створення високих стандартів, додержання цих стандартів та основний меседж – це все ж таки ми партнери. Щодо загальних тенденцій ринку нерухомості в Україні, то найближчим часом суттєвих змін ріелтори не очікують. Дмитро Сіманенко, Валерій Коваленко, АТВ. Тікати від смерті. На пішохідному переході по вулиці 1 Травневій патрульні провели профілактичну акцію «Збережи своє життя». Поліцейський у костюмі смерті з косою наздоганяв сумчан, що прибігали дорогу на червоне світло. Чи подіяла шокова терапія? Дивіться далі. Ви не бачите, не дивитесь на світофори? Сліпий. Скажіть, от бачите, люди стоять, правоохоронці стоять. І смерть стоїть, ви розумієте? Понімаю. Ми чатуємо на вас. Ізвиняюся. Взяти до рук косу та надягти чорну мантію патрульні вирішили, бо інші методи не діють. Говорять, світлофор на Першотравневій встановили кілька років тому, але сумчани на нього не реагують. Зібралися ми сьогодні на найбільш концентрації, там, де порушуються правила дорожнього руху. Будемо сьогодні профілактувати. Із початком року під колеса автівок у Сумах потрапили 74 пішоходи. Більше тисячі адміністративних протоколів патрульні склали на городян, які поспішали, нехтуючи правилами дорожнього руху. Кожне десяте ДТП в обласному центрі трапляється саме видом є наїзд на пішохода. І пішоходи отримують тілесні ушкодження від легких травм, це синці, ссадини, забої, до переломів та політравм, що, на жаль, є дуже погано. І багато часу вони проходять в лікарні і можуть залишитись інвалідом. Сумчани таку освітню акцію схвалюють. Впевнені, людям, які не реагують на заборону світлофора, не завадить нагадати про наслідки. Люди нарушають, а під машину попадають. Ну, і так. А зараз він хоч кого-то вже. Ну, треба штраф вже брати, а штрафа не бере ніхто. Чому? Люди спішать, не звертають увагу, працює зелене світло чи ні, поспішають. Патрульний зізнається, наздогнати сумчан не так просто. Штраф у 51 гривню сьогодні не накладають, обмежуються попередженнями. Йдіть до мене. Скажіть, будь ласка, чому порушуєте? Кого? А чого? Ви не бачите, чого не слідкуєте? Це ж ваше життя. Ви чому не впевнилися, що це безпечно? Що? Скажіть, будь ласка. Ви хочете до мене? Не хочете. Бачите? Будьте уважні, обережні, не порушуйте. Акцію провели в рамках тижня безпеки дорожнього руху. Люди дещо неадекватно реагують, якщо за ними біжить смерть. Деякі тікають, навіть і не обертаючись, а деякі все-таки розуміють.
Четвертий пункт правил дорожнього руху забороняє пішоходу виходити на проїзну частину, не впевнившись у відсутності небезпеки для себе та інших учасників руху. Тож патрульні обіцяють і надалі проводити подібні акції, аби нагадати сумчанам, поспішаючи, можна потрапити на той світ. Тетяна Мостіпан, Максим Ткачов, АТВ. До Дня працівника сільського господарства у Сумах влаштували ярмарок. Свою продукцію на ній представили понад півсотні товаровиробників. Посадовці говорять, врахували усі побажання сумчан, які ті озвучили минулого разу, щодо риби та яєць. Чим ще було багате святкове торжище, знають наші журналісти. На носі зима, а отже потреба у теплих речах, як ніколи, актуальна. Господарі цієї ядки пропонують капці, шкарпетки та рукавички з вовни. Сумчани прицінюються і роздивляються. Усе красиве. І все взяли. Поруч із вовняними – вироби дерев'яні. З надписом 50 гривень. Дерево, бук з Івано-Франківська ми привезли. Виготовляють люди на дому. А що за чай? Чай карпатський. Там всякі різні склади, бачите. М'ята, перець. У нас сьогодні гості тут з Івано-Франківська. Ось дивіться, яка гарна така дощечка. Думаю, придбати. А взагалі неочікувано, не знала про ярмарок. Думаю, що ще буде в грудні, і я обов'язково завітаю. Ярмарок – можливість не лише придбати якісні натуральні речі від місцевих товаровиробників та гостей, але й нагода від душі посміятися. Ваш муж довольний буде, шановний. Так. Ілі ваш любовник. Ця торгова ядка не має відбою від покупців. Її господар Гіві жартами та щирою посмішкою зігріває кожного, хто звертає сюди свої погляди. Товар, який пропонує сумчанам із сонячної Грузії. Приправи, фейхоа, у нас росте вдома, аджика самі зробимо, лимони у нас росте вдома, і лаврові листи, і евкаліпти. Підходять, все покупають, дуже приємно. Сумчанам весь України здоров'я і мир все було. І в Грузії мир, і в Україні мир все було. Цілую вас. Приправи, м'ясо, олія, макарони, яйця і риба – все це мають змогу придбати сумчани, ті, хто зранку прийшов на площу Незалежності. Ось, смотрите, вон плавно. Положите вам? Вон до того великого коропа я тільки що купила, зараз запечем. І ціни не вищі, ніж на ринку. Це дуже-дуже приємно. Накупила сьогодні меду, горіхів, риби, яблук. З початку року це вже 15-те масштабне торжище у Сумах. Перед Новим роком обіцяють влаштувати ще одне, аби городяни та гості міста мали змогу наповнити якісною продукцією святкові кошики. Анна Світлична, Сергій Митенко, АТВ. Трагедія митця на тлі епохи. Виставку «Ми йшли в життя окремими шляхами» презентували у Сумському обласному художньому музеї. Експозицію картин та архівних документів приурочили до 80-річчя репресії видатного діяча культури Никанора Онацького. Через гори і ліс мене кінь переніс, прискочили море. Куди б не зайшли, ми сюди знайшли лише рабство. Театральним перформансом відкривають виставку, присвячену трагедії української культурної еліти. Жертвами розстріляного відродження 30-х років стала когорта видатних українців, серед яких відомий художник та музейник Никанор Онацький. Ми вирішили показати цю трагедію митця з документами, з архівними документами на фоні творів мистецтва. Задум був давно, а зробили швидко, тому що твори є, документи є. Це наша історія, її треба знати треба правдиву історію, не таку, яку її робили за радянські часи історію, а така, яка вона була насправді. До уваги сумчан презентували близько 20 робіт Никанора Онацького та ще стільки ж витворів інших майстрів пензля. Довгий час роботи були у приватному архіві родини Онацьких. Проте за сприяння небайдужих сумчан їх викупили та передали до музею. Сидільник Іван Іванович і Сергій Володимирович Кличко в їхньому кабінеті, вони показують саме ті альбоми, з які я бачила, свого часу бачила, але Наталія Никаноровна якось нам їх не віддала. Це справжні, як кажу, сумчани. Просто отак от викупили, десь в Харкові викупили за свій кошт і передали Сумському нашому музею.
Документи пов'язані з репресією митця та сфабрикованими звинуваченнями. Сумчан знайомлять з прихованими колись архівами. Ніканор Анацький – це фундатор Сумського художнього музею. І саме завдячуючи цій людині ми сьогодні маємо свій музей. На жаль, доля його склалась дуже трагічно. І дуже важливо сьогодні, для того, щоб не повторити уроки історії, донести до прийдешнього покоління правду про події 30-40-х років і зробити все можливе, щоб правда про Ніканора Анацького була доступна нашій молоді. Це дуже добре, що тут молодь у нас знаходиться, значить молодь теж цікавиться. Я думаю, що наше майбутнє, як кажуть, ще буде процвітати. Саме так неординарно і творчо слід організовувати виставки, говорять гості. Вот такие выставки, они очень важны, потому что очень мало есть возможности в архивах порыться, то времени нету, то еще какие-то там проблемы. А здесь вот рассказали, мне очень понравилось, я очень довольна. Часто посещаю выставки. Очень интересно узнавать нашу историю, историю нашего города, о людях, которые повлияли на эту историю. Очень ценная информация. Унікальна виставка триватиме до 16 грудня. Тоня Борзеленко, Максим Ткачов, АТВ. Народне визнання приходить раніше за державне. Народним журналістом Тетяна Полозова стала давно, маючи за плечима 18 років стажу роботи на телебаченні. Та лише цього року, 16 листопада, в день професійного свята, указом президента України за значний особистий внесок у розвиток телебачення, радіомовлення і зв'язку, багаторічну сумлінну працю та високу професійну майстерність, нашій колезі Тетяні Полозовій присвоєно почесне звання «Заслужений журналіст України». Хто ж така Тетяна Полозова і як стають заслуженими журналістами в нашому спецрепортажі? Привіт, привіт! Пані Тетяна, скажіть, будь ласка, хто такі журналісти? Хто така людина-журналіст? Хто це? Это люди без личной жизни, которые сосредоточены только на работе. А чем відрізняється заслужений журналіст від звичайного? Не знаю, мабуть, треба більше працювати. От так завжди жартома про себе неохоче говорить Тетяна, бо не любить привертати увагу, в самому центрі якої знаходиться щодня на зйомках сюжетів і програм в ефірах АТВ. Не помітити її неможливо. Завжди чіткі запитання і ціла енциклопедична довідка. Вже давно в Україні склалась тенденція, що хороший врожай зернових Україні допомагає і нашому бізнесу, і нашому експорту. І аграрний бізнес вже визнаний головним драйвером української економіки, тому що за підсумками 2016 року майже 12% частка ВВП сільського господарства – це навіть… Може, вже більше або так само, як і промисловість. Я пригадаю, одна була з останніх прес-конференцій у нас у прес-клубі. От буває таке, співрозмовник цікавий, аудиторія повна, це питання хто не задає. Катастрофа. І тут сидить Таня Полозова, задає одне запитання, друге запитання, третє запитання. Я думаю, о, хорошо, спасибі. Да, тобто людина, яка працює на своєму місці. Професія журналіст в її житті з'явилася випадково. До цього активна спортсменка-лижниця, мати двох синів, працювала на заводі «Селмі» монтажником радіоапаратури. Проте одне з улюблених занять – читання художньої літератури та перша освіта вчитель української мови – далися в знаки. Свою першу зйомку вона пам'ятає досі. Це було 26 квітня 1999 року. Це була зйомка річниці Чорнобильської трагедії. Це було страшне. Сан Саныч сказав про мій перший сюжет, що це рівень 8 класу. Так все починалося 18 років тому. А сьогодні Тетяні довіряють найвідповідальніші редакційні завдання. Значить так, цементний завод. Я. Погрузка угля. Я. Уборка конюшен. Я. Кроме того, я! Така й Тетяна – невтомна, працелюбна, завзята. Насправді вона може зібратися за 5 хвилин і виїхати в будь-яке найвіддаленіше відрядження, аби привезти максимум інформації. Кам. Ікі. АТВ? Супер. Супер. АТВ супер. Знаєш, вона своєю життю погружена в цю серйозну, може, навіть іноді не жінську роботу. В кожній сфері життя як риба у воді, бо суть питання чи проблеми вивчає досконало, а завдяки знанням та багаторічному досвіду співпраці, приміром, з лікарями, як сама жартує, вірно визначає діагнози.
Її репортажі, її передачі відрізняються і відрізняє виваженість, толерантність і високий професіоналізм. Вона ніколи не давала оцінку. Вона завжди дуже коректно висвітлювала любі теми і висвітлює, не обіжаючи, даючи можливість висловитись завжди багатьом сторонам любого питання. І дуже коректно, як я ще раз говорю, давала оцінку. Це її рівень професіоналізму. Це її високий професіоналізм. Я хочу сказати, і Тетяна мені подобається просто як жінка, красива, яка душа компанії. Мені здається, що колективу вашого каналу от повезло. Недаремно ж кажуть, красива жінка поруч – прикраса, а розумна – статус. Бути в ефірі поряд з Тетяною Полозовою вважають за честь нардепи, посли, перші особи області. Большому кораблю большое плавання, це раз. А по-друге, що така талановита людина достойна цього, і мені дуже приємно, що ми спілкуємось, що я також спостерігаю за роботою, і я думаю, що бажаю успіхів і в подальшому не зупинятись на таких досягненнях, а ще більше працювати для людей, тому що ви ж знаєте, що її дуже поважають люди і дуже чекають тієї інформації, яка вона доводить аналітично. Дуже добре, що президент оцінив роботу нашої журналістки, сумської журналістки, і вона отримала цю заслужену нагороду. Я хотів би від щирого серця привітати і особисто Тетяну, тому що дійсно вона заслужила. Мені дуже приємно, що іменно в вашій телекомпанії відмітили журналіста високої награди, зробили заслуженим журналістом України. Дуже приємно мати справу з такою телекомпанією і з такими працівниками. А нам поталанило щодня спілкуватися з людяною, чемною, доброю та талановитою жінкою. Для команди АТВ Тетяна Полозова – народний журналіст України. Поздравляю тебе, наша Зірочка! На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.